Вітаю усіх на каналі Марія Love to Stitch. Дочекалася я для того, щоб записати для вас відео ночі. Зараз темна ніч і вкладені діти спати. Нарешті і можу в спокої, в тиші порозмовляти з вами, показати вам відшиви, які були вишиті мною за ці 3 місяці. Поділитися трошечки новинами, покупочками, подарунками. Дуже радію з того, що знову виходжу до вас, так би мовити, в ефір. І пам'ятаю, що в попередньому відео була одна робота з фуджику, з неї і розпочну. Я вам показувала ось цю роботу з чимерником. Вона була майже відшита в мене, і ось нарешті вона завершена. Хочу вам її поближче показати, щоб ви могли роздивитись, яка це краса. Такий кухоль. Графін. Це навіть не кухоль, це графін, справді. Скляний чи кришталевий. Переливається всі грані, видно листячко, просто дуже крута робота. І у відшиві вона була дійсно легенькою, ніяких проблем, дуже швидко відшилася. І одразу ж до неї я планувала відшити другий набір, також чимерник, також з серії по картинам художниці Хашимото Фуджико. Також ось такий був чимерничок. Зараз приберу трошечки. Зелений чимерник, і це таке моє перше кохання. Це був єдиний набір, який я привезла з Парижу, коли ми їздили з моєю матусею. Це вже було 2 роки тому. Аж не віриться, що так час швидко плине. Просто летить. І ось такий, для мене це дуже така весняна робота. Дуже багато зелених ниточок, зелені. Я спочатку дуже хвилювалася, як буде відшиватися, чи не наплутаю я там нічого, чи все вишиється. Чи буде мені цікаво, знаєте, вишивати одними зеленими нитками. Я не пам'ятаю, скільки там вже кольорів було, але десь близько 80 десь. Десь в районі цієї цифри. І ви уявіть собі, скільки зелених відтінків. І все це грає, і все це дуже гарно виглядає. І подивіться на ці чимернички. Краса. Бачила я їх в парі. Ось цей особливо мені подобається. Бачила я їх в парі і оформити хочу також разом, щоб вони прикрашали, можливо, коридор, чи подивимось. Подивимось, де ж я їх повішу. Поки що оформлювати я їх не планую, оформлю через деякий час, трошечки пізніше. Але мені дуже подобається, як вони виглядають разом. Вони досить такі однаково різні, я б сказала. Так? Однаково різні, і в парі вони дуже крутезно виглядають, мені подобається. Колись оформлю їх, але зараз мені здається, що вони полежать у мене трошечки ще в моєму ролі. Почекають своєї хвилинки. Хвилинки коли будуть оформлені. Радію з того, що маю таку красу вже вишиту. І скажу вам чесно, ось коли я відшивала цей чимерник, допустила помилочку, все з'їхало у мене буквально на одну клітиночку. Пам'ятаю свої емоції тоді,
Я так засмутилась, і мені 1/4 роботи мені треба було розпорювати. Я все це зробила і перешила наново. І не жалкую, бо тепер все бездоганно, все дуже гарно, все красиво виглядає. І ось такі в мене чудові є фініші. Радію. Кожен раз відкриваючи рол, дівчата, чесно, просто подих перехоплюю від цієї краси. І все ж таки я розумію, як мені подобається вишивати ці квіти, цю серію цієї художниці. Моє, от прям моє на 200 мільйонів %. Так, наступна робота, яку я вишила десь приблизно місяць, я її вишивала, я нікуди не поспішаючи шила ось такий таз. Це одна з найкрасивіших розробок, найкрасивіших робіт в новому випуску. Я вважаю, що просто неймовірний таз. Він такий осінній і, здається, відшивала я його якраз наприкінці осені. Так, ці ягідки, бачите, вже і троянди, вони не настільки рясно квітнуть, так? Цей виноград. Ось все мені наче нагадує якісь такі осінні дні, останні теплі дні, і я якось, чесно, особливо хотіла відшити цей набір. Він мені дуже подобається. І от стосовно нього, я думаю, що я його прям незабаром оформлю. І бачу його в себе в інтер'єрі, бачу біля моїх вже робіт оформлених. Тобто він дуже класно впишеться в мій інтер'єр, і бачу раму, в якій хочу його оформити. Треба тільки її попрати, цю роботу. Всі ці роботи, які я вам зараз показую, я ще не прала, не прасувала. І буду робити це прямо перед самим оформленням, прямо перед багетною, десь за день, так, щоб робота була свіженькою, відпрасованою. Ось. Дуже красива робота. Дуже. Кольори, які я полюбляю, рожеві з зеленим. Це найулюбленіші разом кольори в поєднанні, мені подобається. Що сказати, ця робота була важкенькою для мене. Тут є місця, де треба змінювати ниточку частенько, і тут є бекстіч, і його так
наче дивишся зараз, от зараз дивлюсь, наче не настільки багато, але я вам скажу, попотіла я, відчуваючи цю роботу. Але я так радію, що вона вже в мене відшита, вже є. Ось, і треба, думаю, що в наступному відео, можливо, ви побачите її оформленою, бо дуже-дуже хочеться от мені, якщо наступну роботу якусь оформлювати, то саме цю. Саме цю. Все відшиваю на своєму улюбленому Белфасті. Бачите, все незмінно. Все мені подобається. Саме на ньому такий ефект ніжності, повітря якесь, все таке легесеньке. Немає у мене того відчуття, коли я відчуваю його на Аїді. Але ж кожному своє, кожен обирає те, що йому подобається. От, і шиє на тій основі, на якій йому подобається. Мені особисто дуже подобається ось такий ефект легенький, невагомий. Напевно, вже все розповіла вам про цю роботу. Залишки я вже продала дівчині. І сподіваюсь, вона теж відшиє і буде дуже красива робота. Ну от, на віки, робота на віки. Зараз перейдемо до відшиїв серії, яку я вам показувала по картинам Редуте. Відсвічує трошки, буду наближати. Першу роботу, яку я вам покажу, ось такі троянди. Дуже гарні, дуже красиві. Я скажу, що це одні з моїх найулюбленіших троянд в цій серії. Хоча, я вам скажу, відчуваючи кожна розкривається якось по-своєму, якось по-іншому на неї дивишся. І я просто в захваті від цієї серії. От все, що я можу сказати, таке задоволення. У мене є ще саме троянди і від Теї Гуверньор, і від Ланарте, також ця серія Редуте, але я не впевнена, що я отримаю ось саме такий результат. Ну, відшию, поділюся з вами, звісно, але от що я хочу ближче вам показати, подивіться на цю красу. Як круто і передано, розробки просто шикарні. Все розраховано, немає нічого зайвого. Ну, є деякі там одиночні хрестики, їх не так багато. В принципі, все це можна стерпіти заради такої краси. Ось, воно неначе живе. А якщо дивитися здалеку, то дійсно, воно неначе оживає, наче справжні трояндочки, так? От саме цей набір, він такий рідкісний був, і я не могла заспокоїтися, допоки я не знайшла саме ці троянди. Ось. Прев'ю зараз вже не покажу вам, бо вже в іншої дівчини. Так. Отак скручу і буду показувати наступну трояндочку з цієї серії.
Це буде ось така, з метеличком. За основу взята така найпопулярніша робота Редуте, саме ця з метеликом. І ви знаєте, вони відрізняються від оцієї першої роботи. Кольори зовсім інші. Ця така холодна, бачите? Тут тепліший відтінок троянд, а тут холодні вони такі. Дуже класно пропрацьовано. Цей метелик. Наближу вам, дівчата, щоб ви все роздивилися. Бачите, це крапелька. Ну і, звісно, краще дивитися на ці роботи так здалеку. Вони так набагато правдивіше розкриваються. Дуже красиві. І от саме цю серію хочу оформити всі відшити 6 робіт і оформити разом. І повісити їх разом. Так, це така перша пара. Перша пара, яка була мною відшита. Подивіться, дівчата, яка краса. Наступна трояндочка була ось така. А ні, не ця. Ну, вже як є. Ось цю троянду, вона мені подобалася, але вона така, думаю, ну, дуже занадто така королівська. Але відчуваючи її, я її відкрила для себе якось по-іншому. Подивіться, якщо здалеку дивишся на неї, бачиш, що вона така червона, то наближаючи, тут і рожеві відтінки, і помаранчеві різні, ну дуже класно. І, до речі, що цікаво, що зелені відтінки на всіх цих трояндах, вони різні. Вони різні, просто різні ниточки, там деякі, звісно, збігаються, але по відтінкам, і я ще дуже якось переживала, як це от буде виглядати разом. Знаєте, коли я от всю цю серію відшию, як воно буде виглядати. Як саме в оформленні, щоб воно все підійшло. І так, видно? Прев'ю цієї трояндочки зараз вам покажу. Ось. Ось вона така, і можете порівняти просто, яке прев'ю і який вийшов відшив. І ще одна троянда вже готова на сьогодні в мене.
От така красуня. Гілочка така. Її краса в тому, що вона, знаєте, не ідеальна. Ось тут відрізано. Ось просто не ідеальна така красуня винного кольору. Подивіться, трояндочка, яка вже давненько розкрита, так? Вона вже темніє, темніша, така насиченіша. І ця молоденька, світліша. Ну, дуже вона мені подобається, така з колючками. Я просто в захваті. У мене перехоплює подих від цих робіт. От, це була 4-та троянда. Зараз я спробую їх так розмістити, щоб показати вам всі їх разом, от в серії, як вони виглядатимуть. Дивлюсь, чи видно вам? Оп, мені видно. Я в захваті, просто слів немає, і зараз вже відшиваю 5-ту. Я сподіваюся, що все вийде швиденько, наче якось так вона в мене іде легесенько. Зараз покажу вам, яку я відшиваю зараз. Наразі в мене в роботі, наразі в мене в роботі ось така 5-та трояндочка, жовтенька. Теж така незвична, така гарна. І можу показати, якраз засвітити, що в мене вже готово. От мені було дуже цікаво, як воно виглядатиме, і ще я коли додати сюди жовтеньку. Як все це буде. Сподіваюсь, що наступного разу ми побачимо їх всі у відео. Хочеться їх оформити. Такі достойні роботи. Знаєте, от відшиваю і розумію, що от є роботи, які там хочеться скласти, знаєте, в рулон, бо вони не підходять там чи під інтер'єр, чи якісь будуть сезонні, а ці ні. Ці хочеться бачити постійно, щоб прикрашали оселю, і вони дуже гарні. І я вам скажу, що розмір в них такий, в порівнянні з рукою моєю, величенький такий розмір. Я просто в захваті від цієї серії, і мені залишиться відшити, завершити жовтеньку. І ось один ще останній набір, який буде в мене, так би мовити, таким завершуючим всю цю серію. Спеціально так обрала, щоб була жовтенька, а потім жовта, і буде перехід такий в рожевий. Хотілося мені в весну увійти ось такими рожевими, тепленькими, гарними кольорами. Я взагалі обожнюю рожевий. Сподіваюсь, вам сподобалась ця серія. Дівчата, напишіть, як вам. Мені особисто дуже. Я просто дивлюсь і погляду не можу відірвати свого. Так, насправді дуже красиво. Дуже красиві роботи. І зараз хочу показати вам свої покупки, свої подарунки, які я отримала від подруг на день народження.
Було дуже несподівано, приємно. І також свої покупочки. Останні покупок було, в принципі, не настільки багато, як зазвичай. І по деяким причинам зараз я буду все менше показувати своїх покупок. Буду вже показувати вам відшиті роботи. Я думаю, що так буде краще. І покажу вам, що ж я отримала на день народження від своїх знайомих і подруг. Так, ось такий магнітик від Body Threads. Отримала я від своєї подруги Наталі. Бачите? Він з чимерничком. Сидить там на горщику горобець. Боже, горобець. Це... Як же ж називається ця пташечка? Напишіть, я забула. Англійською пам'ятала, а зараз забула. Ну нічого. Я думаю, ви побачили, все зрозуміли. Так, і від Наталі я також отримала ось такий класний календар. Тут також був чимерничок. Поставила на своє рукодільне місце. Дивлюсь, розглядаю, кожен раз підходжу і мені так подобається. І тут, бачите, March, у нас март, березень. Ось такий чудовий кухлик з чимерничками. І все-таки зелененьке, весна. Наталі, я тобі дуже дякую за подарунок. І ще був набір від Наталі, але тут в цьому відео я його не покажу вам. Залишимо цей набір на подальші відео. Побачите його вже відшитим. Також від іншої Наталі я отримала в подарунок ось такий ось такі ножиці від Кохана. Це було дуже неочікувано і приємно. Ось такі ножички. У мене вже є такі ножиці від Кохана, а це будуть ще рожеві, дуже класні. Вони по якості просто ось ці великі. Я постійно користуюсь, я постійно обрізаю тканину. Мені подобається. Готуюсь до проєктів саме з цими ножичками. Всі ці киточки, клас. І зараз чекаю від Кохана також ножиці. Вже завтра мають мені вони прийти. Так що в наступних відео покажу, але я думаю, що ви їх побачите в інших дівчат набагато раніше. Це такі будуть, такі вони лілові з виноградом. Там буде такий шармік маленький, дуже гарні. І також я оплатила дуже давно ножиці від Кохана голубі, але ще їх досі не отримала. Але мені це було передзамовлення. Очікую їх, написано, що late February. Але вони написали, що на початку березня прийдуть, тож очікую. Ще поповниться колекція 2 такими ножицями від Кохана. Подобається їх якість, але не треба різати металеву нитку. Ви пам'ятаєте про мою сумну історію. Також від Наталі отримала ось такий класний, це такий збірник листівок по мотивам якраз редуте, які я вам показувала. Всі ці гарні відшиви. Ось можна отак взяти. Вирвати звідси листівочку, написати побажання своїй подрузі, якось привітати. Ось, бачите, така краса. Дуже приємно мати такі речі, це кайф. І ось таку від вже Фуджико. Також листівочки, але з її роботами. Ви знаєте про мою любов до робіт
цієї художниці, акварелістки. Ось бачите? І цей набірчик колись відшию. І цей відшию є також дуже гарні. Ось цей мені подобається. Вам покажу швиденько. Ось цей набір є. Так, швиденько буду. Дівчата, робіть собі стоп-кадр. От якби ще на такий, так, зробили нам розробку, було б класно. Прям цікаво, чи будуть якісь нові набори паночці. І наостанок. Дивіться, яка краса. Оп! Яка краса. Десь тут була ще. Я так сміялася, я гортала, такі красиві були букети, дуже розкішні. І потім ось цей, я прям реготала. В цій бутилочці з-під Evian ця троянда, ну, реалізм такий, да? Така класна. Мені подобається, що такі побутові речі, квіти, і так все гармонійно, от як є, так? Як в житті, як ми робимо інколи. Коли немає в нас вази гарної, просто собі встромили в якусь бутилку, з-під Evian, в якийсь, я не знаю, в якусь баночку і красиво. Так, собі я придбала ось іще стосовно магнітиків. Я зараз стараюся не купляти багато магнітів. У мене вже є. Я вважаю, що достатньо. Ось такий єдиний я купила собі за весь цей період магніт. Він мені дуже сподобався в мережці. Там є серія з будиночками різними, але моя тема, ви знаєте, що квіти, flower market, flower shop, ось такий гарний, і він якраз мені подобається за кольорами, буде підходити до багатьох моїх процесів. Вже їм активно користуюся. Так, отримала я посилочку від моєї подруги, від Леночки Луцькової. Вона мені надіслала ось такий свій залишки свого набору. Я її просила просто мені зробити схемку, Лена мені вирішила подарувати. Лінусь, я тобі дуже дякую за такий подарунок, обов'язково відшию. Мені подобається ця робота, чаювання. Сподіваюся, що колись ми з тобою зробимо таке чаювання, будемо сидіти, вишивати і пити чай з наших красивих чашечок. І також Лена подарувала мені ось такий магнітик. Так, зараз фокусується. Ось такий він тканина, він із тканини повністю. Класний такий, дитячий, гарний, теплий. Лінусь, як ти. Ось такі піни. Я не пам'ятаю фірму. Це Puntini зараз. Так, Puntini. Зараз чекаємо, коли сфокусується. Ось є. Гарненькі такі. Треба відшити якусь маленьку прикладнушку і встромити. І ось таку схемку. Придбана ця схемка була Леною вже рік тому, вже, напевно так, рік. І рік Лена мені її хотіла передати, у нас не вийшло зустрітися. І ось, через рік мені сподобалася саме ця схемка, я просила її для мене придбати в Таї, але дівчата мені не дозволили її собі самостійно придбати. Лена мені вирішила її подарувати. Дуже класний зайка, такий милий, весняний сюжет, класний, легенький, дівчачий. От, колись обов'язково буде відшитий. Ось такі були подаруночки. І зараз покажу вам трішечки своїх покупок. Це буде швиденько і зовсім трішечки, небагато. Так, в мережці приїхали нові тканинки Акуфактум, і разом з ними приїхали ось такі гарні
листівочки. Мені сподобалася оця дуже. Вона така рукодільна, да? І весняна, ніжна. Взяла, буду дарувати на подарунки. Також придбала ось такі гарні схемки. І до цієї схемки придбала тканинку і вже не покажу вам цю тканинку, бо відправила її майстрині і покажу вже готову у виробі. Я замовила собі органайзер. Ой, ні, не органайзер, а як це? Для зберігання, для проєктну таку сумочку з цієї тканинки. Вона також на рукодільну тематику. Вона є ще в мережці, можете зайти, пошукати, ввести в пошукове слово акуфактум і побачите. Ось, і такі схемки акуфактум я, які мені подобаються, я купую. Так, наступна. На виставку в цьому році я не ходила, і саме в день, коли була виставка, я пам'ятаю, що я йшла з англійської з малої, а ми поруч біля Моні знаходимося. І мені вдалося придбати таку зайку чудову на Even Wave, на рівномірці. Я вскривала цей набір, вже дивилась, мені було цікаво, що ж там, як там, бачите, цибулинки. Хто дивиться за мною в Інстаграм, бачив, як ми з моїм сином саджали в кашпо цибульки, які я купила восени. Я сподіваюся, що вони проростуть. Обов'язково відзвітую в Інсті, як там все пройшло. Повсходило поки що. Подивимося, чи будуть квітнути. Ось, мені дуже подобається цей зайка. Я вирішила, що і класно щось прикладне з нього можна пошити, або в картинку невеличку. Хочеться мені зменшити каунт. Я думаю, що я не буду відшивати на цій основі, хоч вона дуже класна, гарна і якісна. Ціни, звичайно, на ці набори високі, і я думаю, що це пов'язано з тим, що от саме ця серія Vrendale Design, я знаю, що є посуд англійський, Wedgwood, по-моєму, випускає з цими картинами. Я думаю, що тут просто роялті автору цих малюнків. І тому і ціни в фунтах стерлінгах, тому, я думаю, тому така вартість цих наборів. Але дуже класно. Ця зайка, бачила, дівчата вже відшивали, шукала відшиви. Мені було цікаво спробувати цей набірчик, і він так, знаєте, я думаю, на виставку не пішла, нічого собі не купила взагалі, треба якось себе порадувати. І купила донечці своїй набірчик такий бісерний, вона мене просила щось рукодільне спробувати і вирішила себе порадувати. Так, наступний смаколик, який я вам покажу, це ось такий набір раритетний Ланарте. І одразу його придбала, він мені так подобається. Ось ці гортензії. І тут іде принтована основа. Це була дорога покупка і один з таких дорогих наборів. Але квіти і садова тематика я обожнюю. Я думаю, що він має відшитися скоренько і буде прикрашати. І він дуже чудово впишеться взагалі в іншу тематику, так, моїх оформлених робіт. Зараз якось я звертаю увагу на те, що я купую, на ті набори більш прискіпливо. Якось підходжу до вибору дизайнів, які в мене будуть відшиті. Хочеться, щоб вони були ще й оформлені після цього, не просто ж так витрачати час, знаєте, щоб в рулончик. Так, дійсно, я розумію, що деякий відсоток робіт будуть відшиті в рулон, але ж хочеться бачити результати своїх плодів, своєї праці, плоди своєї праці ось на стінах або в якихось прикладних речах. Далі ви побачите таке собі помішательство. Мені
Дуже подобається фірма Samplers Not Forgotten. Ось у мене вже відшитий один семплер English Garden. А тепер в минулому відео я, здається, показувала вам 2 подушечки. А тут моя душа вирішила, що мені треба ще. І чому я собі це дозволила, я розкажу так. Тому що вони невеличкі, вони класні і одразу в тебе крутий фініш. Бачите, тут в комплекті все йде. І тканинка, і заднік, і стрічечка, ниточки і шармік навіть. Бачите, в кожному дизайні. Тобто все, що от зображено на цьому фото, одразу йде вам в наборі. І мені подобається, що стін, навіть якщо не вистачить, бачите, будуть якісь такі прикладні подушечки, які ти хоп і сховала в коробочку. Захотіла – дістала, захотіла – сховала. І такі малесенькі, знаєте, після великих робіт, щоб зробити собі таку відпочивалочку, розгрузочну роботу. Але мені цікаво, як їх буде збирати. Бо на етапі зборки, звісно, відшити це спокійно, окей, ми відшиємо. А оцей мені дуже подобається, класний такий. Ой, дівчата і хлопці, все подобається, часу нема. От навіть, бачите, відео, щоб зняти, вам знімаю вночі. Ось такі. Далі. Класний. Мені здається, що це взагалі простеньке, легеньке. Тут і тканина так пофарбована, ручного фарбування, я так розумію. Ось такий гарний. Тут шармік десь був. Ага, ось він. Потрошечку буду відшивати. Або, якщо мені так сподобається, може і сяду, і гап, і одразу один за одним. Не знаю, подивимось, як там буде, але мені дуже подобаються всі дизайни Samplers Not Forgotten. От маленькі ці просто цукерочки такі. Так, звісно, ціна їх кусюча. Але так потихеньку можна докупляти. Я не одразу, щоб ви розуміли, купила всі. Потихеньку докупляла і вже така колекція нормально зібралась. Тож будемо жити і будемо шити. Дякую вам за ваші перегляди. Дякую, що були зі мною. І поставте свій лайк, не забудьте поставити вподобайку, лайк, дізлайк, якщо не сподобалось. Написати коментар, мені буде дуже приємно прочитати фідбек ваш. І до нових зустрічей! І ще забула, що я вам не показувала своє оформлення свого розкішного букету Hashimoto Fujiko. Обов'язково вставлю окремим відео, для того, щоб ви роздивились, як я його оформила.